Всім привіт! Сьогодні хотів би показати вам цікаву, як на мене, монетку. Це обігова монета Індії номіналом 10 пайс 1984 року. Вона має незвичну нам форму, а виконана з хулястим краєм, нібито у вигляді квітки з вісьма пелюстками. Виготовлена вона з алюмінію, тому вона дуже легка. Але так як цей метал м'який та чутливий до середовища, такі монети досить швидко псуються. В мене вона не в дуже гарному стані, але мені вона подобається, досить екзотично виглядає. На аверсі монети номінал 10 пайс. Напис виконаний на гінді та англійською мовами. Нижче рік карбування 1984, а під ним символ зірочка, який говорить про те, що монета карбувалась монетним двором Гайдабарад. Також існують монети з відміткою у вигляді ромбу, це монетний двір Бомбей, та без відмітки, це монетний двір Калькутта. На реверсі монети в центрі зображено левову капітель Ашоки. Це офіційна емблема Індії з 1950 року. Під цією емблемою напис на гінді, що означає «Лише правда перемагає». Праворуч напис «Індія» англійською, ліворуч напис «Індія» на гінді. До речі, на гінді назва країни звучить як «Бхарат». Індія довгий час перебувала під впливом Великої Британії та була її колонією, тому англійська мова тут дуже розповсюджена та є другою державною мовою. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.